Сьомий номер Олександр Зотов, капітан команди. Восьмий номер Сергій Ткаченко. Шістнадцятий Маріан Аліуце. Сімнадцятий Сергій Закарлюка. 23-й Братислав. Тих часів, як він наступав за Донецький Шахтар. І, звичайно, дещо призабули ми просто феноменальну техніку цього румуна. Ну, а зараз от Мартін Мей виграє боротьбу і 0-1. Ну, от зараз ми бачимо, що все ж таки перші на м'ячі не. І просто він програє боротьбу. Просто програє боротьбу. Апелювання до арбітра у цьому. Зараз саме його намагаються розвести донецькі футболісти. Даніель Флоря помиляється. Помиляється Теодора Загоракіс. От дуже глибоко він грає у своїх. Зараз атака. Шищенка, немає положення поза грою. Удар! Ну, гол! Гол! Ну що ж, от він шанс, який повинен був реалізувати Сергій Шищенко. Звичайно, зараз. Я думаю, що коментувати такі епізоди зробив зараз гол Сергій Шищенко. Причому пас від кого він отримав? Не від півзахисника, а від